Інша революційна послуга – те, що вже зараз звільняє від бюрократії багатьох наших громадян, мільйони людей. Сьогодні опівночі запрацює онлайн-послуга купівлі-продажу машин в Дії. І я вас з цим вітаю. І всього лише за 15 хвилин можна буде купити чи продати авто через смартфон і отримати новий техпаспорт та номери поштою. Сьогодні урядовці представлять все це ще в деталях. І хоч комусь може здаватися, що послуги в Дії звучать трохи буденно через 4 роки роботи сервісу, але те, що ми в Україні і те, що ми все це робимо навіть зараз у час такої війни, говорить усьому світу про нас абсолютно чіткі речі. Ми можемо значно більше, ніж багато усіх в світі, більш, ніж від нас очікують. Ми українці, і коли ми впевнені в собі, коли ми працюємо заради своїх суспільних інтересів, заради своєї держави, ми досягаємо результату, який дає приклад іншим в світі, людям, країнам, лідерам суспільства. Ми віримо у власні сили, ми захищаємо свою державу, працюємо заради своєї держави, діємо. І це найголовніше, що ми діємо щодня, щодоби, щохвилини заради України. Слава Україні! Дякую!